Казка, яку всі знають. Не для артистку. Хто буде артистку? Іди собі, а сходу, як я звати? Наталя. Казка називається... Коза Тереза. Жив! Будеш артистом у мене? Добре. Як тебе звати? Як можна ім'я? Коздерен. А буду думати санкції? Коздерен. Жив в одному селі дід. Дід. І пішов дід на ярмарок. І купив на ярмарку собі козу. Привів козу додому. І посилає бабу козу пасти. Бабу? Бабу свою. Пасла, пасла баба козу цілий день і жене додому. А дід став на воротях червоних чоботях і питає. Кізенька моя мила, кізенька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? А коза каже. Ні, дідусь, я не їла, я не пила. Тільки бігла через місточок і купила водички ковточок. А бігла через лісочок і вхопила кленовий листочок. Дід розсердився на бабу, що так погано козу пасе, і прогнав її. Посилає дід сина козу пасти. Пас, пас хлопець козу цілий день. Наїлася коза трави, аж пузо таке стало. І жене хлопець козу додому. А дід став на воротях червоних чоботів і питає. Кізенька моя мила, кізенька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Що каже коза? Ні, дідусю, я не їла, я не пила. Тільки бігла через місточок, купила водички ковточок. А бігла через місточок, купила кленовий листочок. Розсердився дід на сина прогнав. Почав дід сам козу пасти. Пасе її травичкою годує, погнав додому, забіг наперед. Став на воротях червоних чоботах і питає. Кізенька моя мила, кізенька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Що каже коза? Ні! Я не їла, я не пила. Тільки бігла через гребельку, купила водички крапельку, бігла через лісочок, купила кленовий листочок. Розсердився дід, ах ти ж сяка така. Хопив ножа, хотів козу зарізати, а коза вирвалася, як закричить. Ме! І побігла в ліс. А в лісі жив зайчик, мав гарну хату, коза прибігла до тої хатки, вигнала зайчика, а ну йди, і сама сіла. Пішов зайчик бідний, сів на пеньочку і плаче. Всі плачуть зайчику, ну жалко зайчику. Коли це, біжить зайчику в тінь. Душа. Зайом в тінь. Коли це? Так. Іде по лісу. Хто мене буде артист? Ти вже був? Біжи, біжи тебе. Аплодуй. Як тебе звати? Він вже був. Нехай. Коли це йде по лісу, вовк Михайло. Але він вже був. Ну і що, що був? Ще будуть? Ми ще за рукавичку зробимо. Всі будуть, хочете? Колись давно до Львова приїжджав папа римський. Іван Павло ІІ, дуже шанований. І робили великий концерт, я виступав, і там було 5 тисяч дітей прийшло. І всі хотіли бути артистами. То в мене було там 500 зайчиків, 400 лисичок, 600 вовчиків. І вони, ми зайчики побігаючи. Коли це йде по лісу, вовк не каже. Побачив зайчика, каже, зайчику, ти чого плачеш? А зайчик каже, вовчику. Як мені, бідному зайчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить. На трьох ногах, на двох рогах, страшним постом замітаний. А вовчик каже, я його прожену. Приходить та й стукає. Бум-бум-бум. А хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза Тереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе, роблю.
ями затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А-а-а, закричав вовк, злякався, каже, ні, зайчику, я не прижину, боюся. Побіг вовк, сідай. Аплодуй вовк, молодець. Коли це йде, ну що ж ви дітей їдете, ну дорослий йдіть сюди хтось. Я. От гарний на мене є, йди сюди. Ні, за тобою сюди. Дай, давай, сідай, аплодуй. Як тебе звати, добродій? Олег. Олег, бігом, прямо сюди давай. Аплодуємо, Олегу. Коли йде по лісу, великий, сильний, медведко Олег. Медведко побачив зайчика, ой, зайчику, погладь по голівці. Чого ти плачеш? Ой, медведко Олег, як мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить. На трьох ногах, на двох рогах, хвостом завітає, всіх проганяє. Ну, каже ведмідь, я його зараз вижену прийшов. Бух-бух-бух, двері. Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Як коза довеза, на три копи коплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, скорлю тебе рогами, ніжками затопчу, постиком замету, тут тобі смерть. Рамштайн. Злякався ведмідь, а боюся, не можу я прогнати, побіг на місце, подую ведмідь. Ну, то в мене пишуть у мене. І дивно, який це звати, як не звати? Як? Олена. Зайчик плаче, бідний, плаче зайчик. Слізоньки втирає, коли це йде у лісу, лисичка Оленка побачила зайчика, ой, зайонц, ти чого плачеш? Як мені не плакати, лисичко, сестричка Оленка, коли в моїй хатці звір страшний сидить, на трьох ногах, на двох рогах, хвостом завітає, всіх проганяє. Каже лисичка, я його вижену. Де ж тобі вигнати? Вовк гнав, не прогнав. Ведмідь гнав, не прогнав. А ти прожинеш? Прожину. Прийшла лисичка, стук-стук в двері, та й питає, а хто в зайчиковій хатці виходь? А коза з печі знову. Як коза, де коза, за три копи куплена, на всі боки куплена, тупу-тупу ногами, скорю тебе ногами. Злякалася лисичка, ой, біда, що робити? Не можу прогнати. Побігла теж на місце. Раптом мій гороскоп. А раптом, так, мій дрять. О, кого артиста треба, щоб... Раптом мій гороскоп. Ви вже в мене були, хлопчик. Але раптом мій гороскоп. Ти не був? Гороскоп. Ти був в мене? Я не була. Так, може когось дорослого візьме, а ну покажіть. Ой, йди до мене, от ще в мене не був. Аплодуй. Аплодуй. Ще й гарно щось їсть, як тебе звати? Володя. Коли це лізе рак? Я так лізе. Рак задом лізе, так? Давай сюди. Коли це лізе рак? Задом. Та й питає, зайчику побігайчику, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний живе? На трьох ногах, на двох рогах, хвостом замітає, всіх проганяє. А рак каже, я його прожину. Де тобі прогнав? Вовк гнав, не прогнав. Ведмідь гнав, не прогнав. Лисиця ліска гнала, не прогнала, ти проженеш. А рак каже, я прожену. Підходить до зайчикової хатки, так на ручки. Підходить до зайчикової хатки і питає, хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі. Як коза береза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, скорю тебе рогами.
віком замету, добрий смерть. Рак каже з тобою. Рак каже. А я рак, не бора. Як сіпну, то буде знак. Як купив лисичку. Козу, коза так кричить. Тільки два з хатки. А зайчик рад, він такий. Заліз свою хатку. А раку йому горіч поставив. Ну, нагодував його. Ото тільки запам'ятати. Не треба нікого.